Лисичанськ готується до зими і вирішує боргові питання комунального підприємства «Лисичанськтепломережа». Мешканці міста хвилюються, що новий опалювальний сезон може не розпочатися, бо «Лисичанськтепломережа» має борг перед «Нафтогазом» і «Лео» у понад 100 мільйонів гривень. Люди гадають, що гасити борг будуть за рахунок підвищення тарифу на опалення. Подробиці далі в сюжеті. Людмила Алфімова живе по вулиці Гетьманська, 24, на першому поверсі. Розповідає, що минулої зими у квартирі було дуже холодно, тільки газова піч і рятувала. Якщо не заклеювати вікна, то було б холодно. Отоплення було так, наполовину батареї тепле, наполовину холодне. Інші лисичани більше переймаються не температурою у квартирі, а тарифами. Кажуть, подорожчання вдарить по кишенях багатьох. Отоплення, звісно, батареї гарячі, дуже гарячі. Ну, холодно, тому що стіни холодні, вікна холодні, тому все не утеплено. Я не встигла зробити котел, зробити індивідуалку. Тепер, потім дивлюся, так, в квартирі тепло, ціна мене устраює. Думаю, да ладно, пусть буде. Ну, а якщо повисить, то, звісно, що будемо думати. Чи готова Лисичанськтепломережа до опалювального сезону? Подіям дізнатися не вдалося. Директор комунального підприємства від коментаря відмовився, переадресувавши нас до головного інженера. Я не можу зараз, у мене наряд йде, розумієте? Дві хвилини нам уділити просто. Я не можу, я участки дзвонять. На сесії депутати зробили перший крок до погашення боргів Лисичанськтепломережі. Міськрада виступить гарантом угоди реструктуризації боргу перед «Нафтогазом» на суму 7 мільйонів 200 тисяч гривень. 24 за, 40. Приймається. Ми можемо сміло вступати до опалювального сезону. Але громадські діячі вважають, що опалювальний сезон може не розпочатися через те, що у Лисичанськтепломережі є ще борг перед Лео. З учетом вирішення питання з Лео, я думаю, що це буде не гарантований запуск. Лео принесло питання відключення боргів до октября місяця, по-моєму, до 11 числа. Отопительний сезон починається з 10 офіційно, з учетом, може бути, різниці температури, це буде ноябрь місяць. Тому не факт, що запуск в октябрі буде реально осуществлен. За словами генерального директора Луганського енергетичного об'єднання Володимира Грицая, якщо Лисичанськтепломережа буде віддавати борги, то загрози опалювальному сезону в Лисичанську не буде. Далі справа за керівництвом комунального підприємства. Олександр Рибальченко, Андрій Брігідер, «Подія».